Україна 76 мільярдів доларів боргів. Їх треба повертати цього року 4, наступного 7. Але для держави зі слабкою економікою це критично. Усі надії були на черговий кредит МВФ, але нині невідомо, чи він буде. Адже фонд наполягає на виконанні особливих умов, а от Україна не поспішає. Що загрожує нашій державі? Все дізнались факти. Черговий візит місії МВФ результативний, проте сторони ні про що так і не домовилися. Так, останні переговори з кредитором прокоментував міністр фінансів України. Дуже хотіли, в принципі, так, щоб ми там досягли згоди по всіх питаннях. Але хочу сказати, що ми там досягли дуже серйозного прогресу. Нині борг держави понад 76 мільярдів доларів. Це майже трирічні бюджети України. Виходить, що кожен українець винен приблизно 50 тисяч гривень. Для кращих економік світу, як японська чи американська, це не страшна цифра. Борги там можуть навіть перевищувати ВВП країни. А ось для держав зі слабкою економікою, як наша, це критично. Лише цього року нам треба повернути майже 4 мільярди доларів. Наступного року ще 7 мільярдів. Це пік виплат. Без чергової дози кредитів від МВФ Україна ризикує опинитися на межі дефолту. Цей рік і наступний рік достатньо важкі з точки зору виплат за зовнішнім боргом. От загалом за ці два роки треба заплатити 10 мільярдів доларів, тобто більше половини резервів віддати на зовнішні борги. Якщо ми не буде співпраці з МВФ, то стане така реальна загроза дефолту, дестабілізації ситуації. Українські ж економісти досі вірять, що з фондом таки вдасться домовитися. Це єдиний вихід. Однак для цього Київ таки має створити обіцяний антикорупційний суд і почати реальну боротьбу з корупцією, а також наважитися на масштабну та прозору приватизацію держпідприємств. Стоїть вимога щодо підвищення ціни на газ. Україна запевняла, що вирівняє вартість блакитного палива для промисловості та населення. Однак досі цього не зробила, мотивуючи піклуванням про малозабезпечених. Одна ціна для промисловості, яка вища, і інша для споживачів нас з вами, простих споживачів, яка набагато нижча. Це одразу створює такі сприятливі умови для зловживання. Якщо ж підвищення ціни на газ таки станеться, то це відчутно вдарить по цінах, попереджають економісти. Тож закладені в бюджеті 9% інфляції вже ставлять під великий сумнів. Натомість, кажуть, сторгуватися з МВФ можна, виконавши антикорупційні реформи, бо вони значно важливіші. На питанні ціни газу, на думку фахівців, увагу акцентує більше саме українська влада. Якщо хтось питається, готовить країну, що ми не можемо продовжувати співпрацю, тому що потребує увеличити тарифи на газ, то це не так, це не відповідає дійсності. Фахівці кажуть, найбільше гальмують реформи майбутні вибори 2019 року. Політики бояться засмутити електорат, тому найімовірніше, до виборів МВФ все ж триматиме співпрацю на паузі, а борги нам доведеться повертати за рахунок наших резервів. Поповнить їх Міжнародний валютний фонд, очевидно, уже наприкінці 2019-го, коли новообрана влада не боятиметься йти на радикальні і непопулярні реформи. Христина Гавриш, Олексій Савіцький, Ольга Чайко, «Факти», ICTV.